Заслужена артистка України, переможниця телешоу «Голос країни» Оксана Муха виступила в Коломиї із новою сольною програмою «Найгарніші пісні України». Саме із писанкової співачка розпочала свій тур містами Західної України. Далі будуть Тернопіль, Львів та Івано-Франківськ. У Коломиї творчість Оксани Мухи цінують. Всі квитки розкупили ще за 2 тижні до початку концерту. Була в залі і слухала чарівний голос пані Оксани і знімальна група телеканалу НТК. Оксана Муха в Коломиї вже вчетверте. Співачка каже, двічі була у нас із програмою «Пісень Косанатольського», торік із піснями «Квітки цісик». І ось цього року привезла нову сольну програму, у яку увійшли українські народні та авторські композиції. Це моя мрія, щоб українська народна пісня оживала. Отже, якщо ми її співаємо, ми її чуємо, вона має можливість жити. Іншого шансу в неї немає. Сьогодні ми почуємо багато народних пісень. У мене є мета, щоб люди співали. Отже, ми сьогодні будемо мати ті пісні, які знають всі і дуже їх люблять. Це не обов'язково народні пісні, але ці ж знакові пісні для українців. Також буде кілька авторських творів. І я впевнена, що сьогодні будуть чекати ті пісні, які були на «Голосі країни». Отже, ми їх також підготували. Співачка та скрипалька Оксана Муха вперше в історії телеконкурсу «Голос країни» виграла його виключно з україномовним репертуаром. Артистка взяла собі за місію пропагування саме української пісні і вдома, і у світі. В її дискографії – CD «Приватрі», «До століття пласту», пісні Володимира Івасюка, пісні з репертуару «Квітки цісик». Вже має й чимало напрацювань і для нового альбому. 3 роки тому ми започаткували проект з Дмитром Кацелом, який називається «Від Шевченка до Костенко». Ми оспівуємо українських поетів, наших велетів, на яких ми формуємося, на яких формується наше майбутнє покоління. Ці пісні вже потихеньку набувають якоїсь форми. І я думаю, що це те, що мало би вийти, але тут знову ж таки питання, як ми це зробимо, коли ми знайдемо силу, щоб це видати. Також я не відмовлюсь ніколи від моєї мрії, це є «Колесанки», це є… Це щось надзвичайно особливе в Україні. Це, розумієте, це цілий культ, коли мама передає свою енергію спокою дитині. Не лише дитина засинає, мама заспокоїться в своєму співі. І ми маємо цим тішитися, що в нас це існує. Ну, знову ж таки, колядки назбирані, ми їх плануємо записати. Слухайте, мільйон ідей, мільйон бажань, аби Бог дав здоров'я і добрих людей на шляху, щоб воно якось все склалося. Концерт «Найкращі пісні України» був наче щира розмова співачки із глядачами. Кожну пісню вона емоційно переживала, а разом з нею і весь зал. А ще аудиторія таки співала. Усі згадали пісні, які чули від мами чи бабусі, і які так нечасто звучать зараз. Справжнє мистецтво, воно таке, проникає в душу і серце, хвилює, будить емоції.